Сценарій кримінального бойовика відтворили цими вихідними у Ужгородці на вулиці Заньковецької. Жінка прийшла додому, запідозрила, що в її квартирі злодій, викликала поліцію. І в хаті справді був злочинець. Поліцейський криміналіст, який прибув на місце події, першим відчинив помешкання, а далі події розвивалися стрімко. Злочинець у зв'язку з тим, що побачив себе працівника поліції, а також потерпіло, став намагатися тікати звідти, з місця події. Вони стали в схватку і почали битися один на другого. Значить, з третього поверха на другий вони скаталися по ступенькам, і на другому поверсі сам злочинець виривається у оперуповноваженого і вибігає на вулицю. На вулиці виймає пістолет. Як пізніше з'ясувалося, це пістолет ПМ-4,5 калібру міліметра. І починає відстрілюватися в працівника поліції. 4 поранення. Нині відчайдуха поліцейський на стаціонарному лікуванні розповідає, почувається нормально. Що стосується грабіжника, то з приїздом підмоги його затримали і вже навіть обрали запобіжний захід. Чи це раніше судима особа, віком 36 років, яка неодноразово притягалася до кримінальної відповідальності за квартирні крадіжки, хуліганство і пограбунки. Значить, дана особа затримана була в суботу, тобто в п'ятницю, у порядку статті 208 КПК України, і вже в суботу на запобіжному заході в суді йому було обрано тримання під вартою без можливості внесення застави. Поліцейські вивчають ймовірну причетність затриманого до ще деяких аналогічних злочинів. Однак цими вихідними це не єдине затримання домушників. Цю ніч було затримано групу осіб, які скоювали крадіжки з перших поверхів в місті Ужгорода. Значить, на даний час встановлено та затримано 3 осіб. Триває зараз досудове слідство. Будемо доводити їхню причетність до скоєння порядка 20 квартирних крадіжок на території міста Ужгорода. Це цьогорічні і минулорічні.